британська розвідка вважає мало ймовірним, що Росія буде спроможна наростити сили, необхідні для суттєвого впливу на результат війни протягом найближчих тижнів. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. В установі підтверджують, що оперативною метою РФ майже напевно є захоплення решти утримуваних Україною частин Донецької області. Однак в розвідці зазначили, що російським військам вдається просуватися вперед лише на кілька сотень метрів за тиждень. Це майже напевно пов'язано із тим, що Росії зараз не вистачає боєприпасів і маневрених підрозділів, необхідних для успішних наступальних дій.